І до новин спортивних. З 8 по 14 серпня у Вінниці пройде чемпіонат Європи з хокею на траві. Наше місто вже сьогодні активно готується зустрічати збірні національних команд Австрії, Шотландії, Польщі, Швеції, Білорусі, Чехії та України. Ознайомитися з підготовкою чемпіонату до нашого міста приїхали президент Федерації хокею на траві в Україні Валерій Титарчук та генеральний секретар Європейської федерації хокею на траві Девід Белберні. Останній вже відвідав наше місто 6 років тому під час попереднього чемпіонату з цього виду спорту. За його словами, тоді всі учасники залишились задоволені рівнем проведення чемпіонату. Команди ж, які приїдуть до нас у серпні, активно готуються. Вже через кілька місяців у нашому місті пройде чемпіонат Європи з хокею на траві. До Вінниці приїдуть 8 збірних національних команд з Австрії, Шотландії, Уельсу, Польщі, Швеції, Білорусі, Чехії та України. Вже сьогодні на хокейному полі Центрального парку активно ведуться підготовчі роботи. Так, західна трибуна, що розрахована на 3000 глядачів, до кінця травня буде обладнана новими пластиковими сидіннями. Уже спорудили додаткові 4 роздягальні і душові, аби забезпечити потреби усіх 8 команд учасниць. Обладнали і суддівські кімнати. Планується облаштувати ще кілька місць для запасних гравців, тренерів та проведення телезйомки. Тривають роботи із благоустрою території. Я хочу від Федерації хокею на траві України і Вінницької області запевнити Європейську федерацію хокею на траві, що ми з активною підтримкою керівництва обласної державної адміністрації, обласної ради, міськвиконкому міста Вінниці успішно підготуємося до проведення чемпіонату, який буде служити не тільки подальшого розвитку хокею на траві серед збірних команд України, а саме головне для розвитку дитячого, юнацького, молодіжного хокею, залучення молоді до здорового способу життя. Познайомитись з ходом підготовки до чемпіонату до Вінниці приїхали генеральний секретар Європейської федерації хокею на траві Девід Белберні та президент Української федерації з цього виду спорту Валерій Титарчук. Вони зустрілись з очільником області та головою оргкомітету Миколою Джигою та представниками місцевої влади. Валерій Титарчук подякував місцевому та обласному керівництву за підтримку розвитку з хокею на траві. Також він пообіцяв звернутися до міністра освіти і науки, молоді та спорту України Дмитра Табачника з проханням фінансово допомогти замінити штучне покриття на стадіоні. В цілому київський гість залишився задоволеним ходом підготовки до чемпіонату. Саме головне, що сьогодні дуже активно допомагає і область, і місто в підготовці до чемпіонату Європи. Це, на мій погляд, надзвичайно впливає на імідж України в Європі. Столицею хокею в Україні. Саме так охарактеризував Вінницю Валерій Титарчук. Власне, за цим видом спорту і знають місто над Бугом на Заході. Генеральний секретар Європейської федерації хокею на траві Девід Белберні також залишився задоволений високим рівнем підготовки до турніру. Він зазначив, що учасники попереднього чемпіонату Європи, який проходив у нашому місті у 2005 році, згадують з теплотою тодішній прийом. Учасники ж команд, які приїдуть до нас у серпні, вже активно готуються.